Отримати шанс на збереження. Зруйнованим і покинутим історичним пам'яткам Тернопільщини повертають велич волонтери благодійного фонду «Пам'яті серце». Ще 4 місяці тому першим став невеликий храм на Зборащині, який кілька десятиліть стояв руїною. Сьогодні, пригадує засновник організації Андрій, сакральних споруд, які отримали шанс, значно побільшало. І так відразу воно, а що б на інші храми не звернути увагу? Та, то відразу пішло село Залужа, село Максимівка Зборазького району, Киданці, Охримівці, Кошляки, Климківці, Вишнівці і інші. Та, то зараз перераховується більше, ніж 20 об'єктів. Розчищення території, оновлення зовні та всередині. Над цим працюють волонтери, аби врятувати від напівзруйнованого стану костели. Андрій пригадує той момент, коли храми для нього стали більше, ніж благодійною справою. В певному періоді мого життя, коли я не мав що їсти, де жити, то мені перший такий допомогу дали іменно в костьолі, в збаражі, в монастирі бернардинів, францисканців, монахи. Та, і вони практично на певному періоді вони мені спасли те життя, і за що я дуже вдячний. І від того часу я полюбив ті костьоли, полюбив той такий напрямок, і воно мені близьке. Окрім відновлення споруд, благодійний фонд займається упорядкуванням кладовищ – польських та українських. Розповідають, чи не у кожному селі вони занедбані. Поляки приїжджають з Польщі, показують нам приклад, як треба дивитися, як треба доглядати за предками, за могилами предків. Та? За тими, хто будував ті села, хто утримував, хто працював, хто платив податок, правда, на тій території. Вони в Польщі доглядають за нашими цвинтарями. Я їздив на ті цвинтарі, де поляки утримують українські цвинтарі на території, яка попала під операцію «Вісла». З одної сторони, воно і встидно, ганьба, та, що приїжджають за 1000 кілометрів нам тут прибирати цвинтар. Свою справу волонтери будуть продовжувати, аби зберегти історію Тернопільщини, яка є унікальною. Це єдине таке основне, так як в нас комерція на Тернопільщині і промисловість не дуже така велика, правда? А архітектура в нас багата, Тернопільщина. І це єдине таке може бути джерело потоку для туристів. Як по історичному, духовному, іменно такому краєзнавчому, це в нас, можна сказати, найбагатша частина України.